під особистим контролем. Вадим Красносельський з візитом у Рибницькому районі. Під загрозою епідемії туберкульоз став проблемою республіканського масштабу. Місце зустрічі незмінне. Бендерська фортеця чекає гостей на фестиваль «Ми разом». Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Про те, що сьогодні відбулось і як це було, дивіться просто зараз. Вадим Красносельський в черговий раз об'їжджає міста і райони республіки, щоб особисто ознайомитися з ситуацією на місцях. У сьогоднішньому робочому графіку президента Рибниця. Відвідування низки об'єктів соціальної інфраструктури та спілкування з владою та містянами. Главу держави на в'їзді в місто вітає рибницький глава. І одразу до справ. Спочатку президент проінспектував зроблене в місцях відпочинку рибничан. Перша – набережна. Її розташування ідеальне з точки зору розміщення паркової зони, зазначає Вадим Красносельський і наголошує, жоден метр землі не повинен бути покинутий і недоглянутий. Доручення президента – провести проєктні роботи і представити на розгляд не пізніше 20 листопада. Мені необхідно нормальний план. От всього цього мені потрібен нормальний поетапний план від пляжу до кінця цього об'єкта, від дороги Дністра, все, що плануєте зробити. Наступний об'єкт – центральний парк міста, точніше, розташований на його території фонтан. Президент планує взяти участь у відкритті оновленого фонтанного комплексу, запуск якого хочуть приурочити до Дня перемоги. Тут виступатимуть творчі колективи, симфонічні та духові оркестри. Фонтанний комплекс стане центром тяжіння місцевого населення і гостей міста. Проводьте тут культурно-масові заходи, залучайте людей до мистецтва, об'єднуйте їх навколо прекрасного. Далі – Рибницький стадіон, що входить до складу спорткомплексу «Ювілейний». Президент поспілкувався з членами місцевої команди «Іскра», яка, до речі, є чемпіоном Придністров'я, і особисто випробував трав'яне покриття футбольного поля. Вадим Красносельський констатує – стан хороший, а от трибуна, сидіння, огорожа та бігові доріжки потребують відновлення. Працювати є над чим і слід впоратись до наступного дня народження республіки. Візьміть досвід Бендер, порахуйте, це не так дорого, як здається. Не чекайте, що хтось прийде і щось зробить. Рибниця – ваш дім, вам його і упорядковувати. Держава допоможе, але ініціатива повинна виходити від самих рибничан. Фонд капітальних вкладень – найважливіша інфраструктурна держпрограма. Перелік об'єктів, які в неї увійдуть, формується, виходячи з запитів адміністрації, міністерств і відомств. Не мовчіть, і вас почують. Приклад реалізації програми «Капвкладень» – Рибницька школа-інтернат. Вадим Красносельський був тут в березні минулого року. Тоді й було прийнято рішення про включення закладу до програми капітальних вкладень 2019 з виділенням з 3 мільйонів 200 тисяч рублів на ремонт будівель і приміщень. Сьогодні вже відремонтовані та мебльовані спальні та ігрова готові прийняти вихованців, які поки займаються в сусідньому корпусі. А на повністю переобладнані шкільні кухні готують смачний обід. Президент зазначив на оперативності та якості виконання робіт. Важлива не кількість угод, а якість їх виконання. Ситуація в переговорах між Придністров'ям і Молдовою – лейтмотив зустрічі президента Вадима Красносельського та американського посла Дерека Хогана. Говорили про реалізацію підписаних домовленостей і про роботу формату 5+2. Нагадаємо, в Братиславі не підписали підсумковий протокол. Президент Вадим Красносельський вважає це тільки наслідок причини в регресії переговорного процесу. У 2019 році спостерігаємо помітне зниження активності самих переговорів. Мова йде не тільки про формат 5+2, мова йде про роботу робочих груп і зустрічі 1+1. Я можу привести тільки пару цифр буквально. Якщо у 2018 році було 85 зустрічей робочих груп, то в цьому році близько 20. Якщо в тому році було близько 30 зустрічей один на один політичних представників, то в цьому році 3. Це говорить про що? Про уповільнення процесу. Як зазначив Вадим Красносельський, зараз триває робота над помилками. Про це говорили і на зустрічі президентів Придністров'я і Молдови в Голерканах. Тирасполь розраховує на активність міжнародних спостерігачів і посередників. Ми можемо продовжувати сприяти знаходженню спільної мови в Баварській конференції. Баварська конференція щодо зміцнення заходів довіри пройде 4-5 листопада.
У Придністров'ї гостро стоїть проблема туберкульозу. Захворювання поширюється зі стрімкою швидкістю. Тільки за 9 місяців цього року лікарі виявили і взяли на облік 288 нових пацієнтів з діагнозом туберкульоз. Відкриті форми хвороби знаходять навіть у дітей. Медики впевнені, побороти туберкульоз можливо завдяки заходам профілактики, своєчасної діагностики і лікуванню населення. Дубосарський район. Статистика із туберкульозу, як і в багатьох районах республіки, невтішна. Зараз там проходить активне обстеження населення. Завдяки пересувному флюорографу цього року вдалося перевірити більше 70% жителів району. Люди не проходили десятками років флюорообстеження. Зараз виявлено практично у всіх селах нові випадки з активною формою туберкульозу легенів. Сьогодні на обліку 45 хворих, 35 з них з активною формою і 27 зі стійкою. Тобто лікування триває до 2 років. Пересувний флюорограф Дубосарська центральна районна лікарня отримала в квітні цього року в рамках програми переоснащення медичних установ. Завдяки обладнанню обстежують не тільки Дубосарський, а ще й Григоріопольський район. Абсолютно безкоштовно. До речі, за всі лікарські препарати хворі на туберкульоз теж не платять. Ситуація з цією недугою приймає характер епідемії. Держава шукає всі способи, щоб її побороти. Як знизити загострення та сумні цифри, обговорюють в уряді. Проблема серйозна, дуже багато факторів на неї впливає. І як би не було, державі складно і з економічної, і з фінансової точки зору. Для нас це виклик, і ми на цей виклик повинні реагувати, причому негайно. Капітально ремонтувати будівлі, міняти оснащення, відкрити дитячі відділення. Прем'єр доручив Міністерству охорони здоров'я розробити цільову програму на 3-5 років. Фінансувати пропонують з фонду капітальних вкладень. Прем'єр позначив і проблему із заробітною платою лікарів. Всі працівники системи охорони здоров'я потребують підвищення зарплат. Це те питання, яке ми пропонуємо вирішити з 1 липня наступного року. Що стосується тих фахівців, які контактують з хворими на туберкульоз, пропоную в тижневий термін підготувати і направити поправки до Верховної Ради, щоб з 1 січня наступного року ця нова система оплати праці для тих фахівців вже працювала. Як побороти епідемію туберкульозу в Придністров'ї, про заходи профілактики цього захворювання і складних пацієнтів, які відмовляються лікуватися. Про це і не тільки сьогодні у розмові з фахівцями у вечірній програмі «Питання дня». Не пропустіть, сьогодні о 21:05 на Першому Придністровському. Вже є рішення і щодо іншого важливого питання. Для людей з інвалідністю нададуть спецтранспорт. Мова про організації «Світ рівних можливостей», Дубосарський і Столичний центр реабілітації. Мінсоцзахисту зараз завершує оформлення фінансування з фонду капітальних вкладень. Раніше спецавтомобілі отримали інші міста. Транспорт, який потрапив в Дубосарську держадміністрацію, працює в рамках проекту «Соціальне таксі». Ця транспортна одиниця передана безпосередньо в службу соціальної допомоги на дому і приймає заявки від людей з інвалідністю, від осіб з обмеженими можливостями для візочників, оскільки ці машини оснащені підйомниками. Але слід зазначити, що у нас спецтранспорт відсутній на балансі 3 держадміністрацій – в Григоріополі, Слободзеї і Кам'янці. Говорили в уряді і про виплати допомоги батькам, тим, хто доглядає за дітьми-інвалідами в поліклініках або стаціонарах. Зараз такі мами і тати отримують допомогу за тимчасовою непрацездатністю, доти поки дитині не виповниться 14 років. В уряді вікові рамки пропонують розширити до 18 років, як в Росії та Білорусі. Порушували і тему зайнятості людей з інвалідністю. У цьому році на базі столичного медколеджу провели курси масажистів для незрячих людей. Практику продовжать. Допомогу отримують також підприємства «Світанок» та «Маяк». Для них знизять податкове навантаження і допоможуть із ремонтом обладнання. Фестивальний сезон триває. Уже в ці вихідні парк Олександра Невського знову чекає на гостей. Там пройде великий фестиваль до Дня народної єдності. Будуть пісні, конкурси, ігрові зони, подвір'я, а ще спортивні естафети та навіть масовий забіг. Тут на плацу у нас розташуються національні подвір'я, де, скажімо так, всі зможуть не тільки познайомитися з культурою народів Придністров'я, а й взяти участь у національних іграх і забавах. Тут буде і кухня, і атрибутика побутова. Буде і концерт. На ньому лунатимуть музичні композиції десятком мов. Сюрприз фестивалю – велика інтерактивна виставка національних костюмів.
кілька десятків моделей. Їх можна буде приміряти і сфотографуватися. Отже, 3 листопада – парк Олександра Невського і фестиваль «Ми разом». Приходьте. Початок о 2 годині дня. А для любителів еко-відпочинку саме настав грибний сезон. Час тихого полювання. З одного боку, неабияка насолода дозвіллями, а з іншого – серйозна небезпека. У Рибниці і Рибницькому районі тільки за останні 5 місяців 5 людей потрапили на лікарняне ліжко з отруєнням грибами. На щастя, без трагедії, як не стати жертвою вбивці в капелюшку, де шукати правильні гриби і яких правил при цьому слід дотримуватись, з'ясовувала наша знімальна група. Чомусь саме північ Придністров'я особливо багата на гриби. На їх пошуки вирушаємо з досвідченим грибником Надією Калуцькою. Секрети лісу їй передавалися з покоління в покоління. Пізньої осені кошики можна наповнити маслятами. Маслята вони ховаються, тому що вони похожі на листочки, от верхушечка як листочок. Але він блистить. Коли він блистить і дивишся, ага, то все-таки хмуре, а то він блистить, значить там є маслята. Я ходю, я дихаю свіжим воздухом, я слухаю, як птички співають. Коли йдеш по лісі, листя падає, під ногами шуршить. Так на душі хорошо і так радісно. Маслята люблять хвойні ліси. Вони ховаються в соснових голках і шишках. А свою апетитну назву отримали через капелюшки, які ніби змазані вершковим маслом. Начебто їх ні з якими іншими грибами й не сплутаєш. Але навіть у маслят є небезпечні двійники. Тому у лісі потрібно дотримуватися головного правила грибника. Не знаєш – не бери. Навіть от маслят. Вони от такі є, а є вони… Ну, в народі ми кажемо на них мутанти. Вони от появилися, вони безформені, вони не мають форми гриба. Но вони через пару днів покриваються пліснею. Ті не треба собирати. Не собирати всі гриби, які всі на тонких ножках. На тонких ножках це несідобні гриби. Вони є і жовтенькі, і біленькі, голубенькі, синенькі, розві, різні. До речі, якщо серед їстивних грибів до кошика потрапить бодай одна бліда поганка, вона може отруїти своїми токсинами усі оточуючі гриби. Небезпечними можуть стати і їстівні гриби, якщо вони червиві або зібрані біля промислових об'єктів. Тому навіть при слабких симптомах отруєння необхідно відразу ж звернутися до лікаря, адже дія токсинів не передбачувана. У лісі на грибників підстерігають і інші небезпеки. Недільки дві назад здибала вовка в лісі. Пішла по гриби, ну сама пішла. І не надіялась, не думала. І ще хотіла провірити, думаю, провірю оп'ята. Я туди, а він на мене. Отже, на грибне полювання краще не йти одному. Прогулянка в лісі – це ще та пригода. Щоб повернутися додому з повними кошиками і тільки хорошими враженнями, необхідно дотримуватися усіх правил. І на завершення про спорт. Починається турнір «Амоліга-2019». Його учасники – найсильніші серед аматорських команд Придністров'я та Молдавії. Мініфутбол буде в ефірі 1-го Придністровського, отже стартуємо разом. У неділю наш канал покаже матч відкриття чемпіонату. Це буде гра тираспольського клубу «Віва Фарм» і кишинівського «Джеотермала». Дивіться трансляцію о 21.00. Перший Придністровський буде показувати ігри щовихідні. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже наступного тижня. Зустріч у понеділок о 18.15 на 1-му Придністровському.